Колись ми, можливо, перестанемо перетворювати біль на змагання. Кому було страшніше, кому важче, і хто взагалі правильно прожив ці роки. І як це можна виміряти? Як порівняти життя людини, яка щоночі прокидається від тривог, з життям людини, яка одного ранку прокинулася і просто не мала змоги повернутися? Скільки кілометрів від дому дозволено, щоб сум вважався справжнім? Скільки тривог треба пережити? Скільки втрат? І хто взагалі вирішив, що це можна виміряти? Залишитися – це ризик, в першу чергу для життя і здоров'я, а також бачити, як руйнується твоя країна, твої місця улюблені, твоє місто, і систематично, потрохи. Це жахливо. Поїхати також не означає натиснути кнопку "Врятуватися". Еміграція, в яку тебе виштовхнула війна, це не та еміграція, де ти стоїш з паспортом в аеропорту та думаєш про свій новий етап. Ти просто прокидаєшся людиною, яка більше не знає, де її дім. Я не ставала емігранткою свідомо, ніколи не планувала своє життя за кордоном, не мріяла про релокацію і не мала пінтерес-дошки з красивими європейськими вуличками. Просто одного дня, коли я була у відпустці, повертатися додому стало небезпечно, тому що в наш дім прийшла війна. І я пам'ятаю, як перші дні війни мене дратували усміхнені португальці, які просто гуляють, сидять в кафе, сміються, спілкуються. І як це можливо, коли наш світ буквально руйнується. Наразі мені незручно це визнавати, тому що вони-то нам нічого поганого не робили. І навіть навпаки, я пам'ятаю, як прийшла оформлювати сім-карти, і працівники офісу були дуже з нами обережні, дуже люб'язні. Вони намагалися нас підтримувати. І потім вони сказали, контракт буде на рік. Я ще посміхнулася, який рік, ми тут ненадовго, чи можна буде перервати достроково. І вже через рік я прийшла подовжувати цей контракт. І це було таке дивне відчуття, наче життя, яке мало стати на паузу на декілька тижнів, тепер стало твоєю реальністю, але ти ще не готовий це визнати. Також я пам'ятаю, як я пояснювала власниці квартири, що ми тут ненадовго і що дуже скоро ми поїдемо назад, і рік – це дуже довго. І тоді здавалося, що рік – це щось майже нереальне, а виявляється, що людина може звикнути до всього, навіть до того, що спочатку здається тимчасовим кошмаром. Ще хочу сказати одну річ, можливо, не дуже красиву. Війна і страх підійняли в мені такі якості, про які я б воліла не знати. Я не бажала зла португальцям, проте в голові постійно звучало питання, чому ми, а не вони? Чому саме наші люди? Чому наша країна? Це несправедливо. І як би неправильно це не звучало, іноді в тобі говорить не найкраща версія тебе, а просто людина, якій страшно, яка не розуміє, що робити далі. Я пам'ятаю день після прильоту в Охмадит. Ми зібралися з українцями, з прапорами, сльозами і спробою привернути увагу та зібрати якісь кошти на допомогу. І повз нас проходили красиві, засмаглі туристи, які йшли вечеряти чи просто гуляли. І вони, звісно, зупинялися, співчували, допомагали. Проте в мене промайнула думка, від якої мені досі соромно. Які ж вони щасливі, вони зараз у відпустці, а потім поїдуть. І я пам'ятаю думку, від якої мені досі соромно. Які ж вони щасливі. Зараз повечеряють, а скоро додому поїдуть. Чому це все відбувається з нами, а не з ними? І мені було дуже важко прийняти навіть саму наявність цих думок у мене, тому що я ніколи не відносила себе до заздрісних людей, тим паче не вважала людиною, яка може бажати комусь зла чи того болю, яка відчуває сама. А проте я зрозуміла, що війна псує не тільки країну, міста, вона псує щось всередині нас. Вона робить нас більш роздратованими, більш жорсткішими та злими на світ. І найгірше, коли ти довго живеш в такому стані, тобі просто починає
здаватися, що люди не мають права бути щасливими, поки тобі боляче. А ще мене дуже засмучують ці суперечки в інтернеті, хто правильний українець, кому більш боляче, кому сумніше, кому страшніше, хто втік, хто має право говорити, як говорити. І мені здається, що люди через надлишок цього болю всередині себе просто намагаються його кудись вилити на когось іншого. Проте немає того мірила, яким ми можемо виміряти чужий біль. Тому, напевно, так важливо хоча б намагатися не примножувати це зло далі. Ми начебто саме проти нього і боремося. Його, на жаль, вистачає і так, і без нашої участі. І цю думку я хочу завершити словами Ліни Костенко. Якби на те моя воля, написала б якрізь курсивами. Так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими. А з вами була Наталка і мій проект «Вголос». Думки, які зазвичай лишаються всередині, тут звучать вголос.